Уведення бустерної дози вакцини, статистику захворюваності в Закарпатській області та імунізацію пріоритетних груп, таких як особи 60+, обговорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОДА 14 січня. Директор департаменту охорони здоров'я Анатолій Пшеничний повідомив про кількість хворих на COVID-19 станом на сьогодні. На сьогодні 601 пацієнт знаходиться в цих лікарнях, 17 лікарнях з даною патологією. 434 пацієнти потребують кисневої підтримки. І все ж таки надалі зберігається порівняно з тим, що трохи більше, третина ліжок зайнята, але реанімаційні і палати інтенсивної терапії ще достатньо на високому рівні, до 50% зайняті інтенсивні ліжка. 71 людина на сьогоднішній день знаходиться на апаратах штучної вентиляції легень. Вакцинація від COVID-19 є найефективнішим методом боротьби з захворюваністю, каже Анатолій Пшеничний. Вона дійсно показує добрі результати і ефективність. До 12-14%, лише 12-14% пацієнтів хворіють вакциновані, і з них від 3,6 до 4,4% знаходять або потребують стаціонарного лікування. Із 71 пацієнта на сьогодні, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень, один пацієнт вакцинований і одна людина, яка отримала лише одну дозу. За словами директора департаменту охорони здоров'я, зараз спостерігається стабільна ситуація з розповсюдженням хвороби. Проте через підвищення захворюваності у країнах Європи епідситуація може погіршитися. Враховуючи те, що зараз Європа або європейські всі держави знову поглинає в підвищеній кількості випадків щодня на ковід, це і Великобританія, і Франція, і Італія, тому ми маємо бути, враховуючи, що ми є прикордонними з європейськими державами, маємо бути насторожі. Бустерна доза вакцинації посилює ефективність захисту від коронавірусу. З часом наша імунна відповідь на дію вакцини знижується, і це характерно і властиво організму. Тому для підтримання і неодноразові, і дуже багато публікацій наукових статей, які доводять на те, що введення бустерної дози активно підтримує імунну відповідь і захист нас і надалі. Однією з найвразливіших груп є особи 60+. Завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик повідомляє, середній вік померлих від COVID-19 на Закарпатті у 2021 році – це 69 років. Якщо брати структуру захворілих, то частка хворих віком від 15 до 49 років становить всього 15% в кожній віковій групі. Якщо ми беремо вікову групу 60-69, то там вже захворіло 19% від представників даної вікової групи. І чим далі, чим більший вік, тим ризики захворіти збільшуються. Вакцинація людей похилого віку на Закарпатті є непоганою, проте недостатньою, зазначає Вікторія Тимчик. Лише третина вікової групи 60-69 років отримала першу дозу, 28% закінчили вакцинальний комплекс. 70-79 років 24% отримали першу дозу, 22% мають дві дози. І вікова група 80+, тільки 14% мають одну дозу і 13% закінчили вакцинальний комплекс. Наразі уся увага зосереджена на вакцинації людей похилого віку. Охопити планують саме віддалені райони області.